Даже аудит-служба перевірить використання коштів з ковідного фонду. Відповідне рішення прийняв уряд. Аудитори з'ясовуватимуть, чи витрачені кошти і куди закумульовані вже майже 65 мільярдів гривень. А поки що ми обговоримо всі ці питання з експертом аналітичного центру «Кейси» Василем Поворозником. Пане Василю, я вас вітаю. Доброго дня. Давайте зараз спробуємо все ж таки проаналізувати, куди йдуть ці кошти, які мають йти все ж таки на боротьбу з COVID-19. Почнемо з того, що Кабмін зобов'язав зараз міністерство надати аудиторам всі необхідні документи щодо обігу коштів фонду, аби вони перевірили ефективність та прозорість. То чому, як ви вважаєте, уряд раптово зараз перейнявся долею коштів коронавірусного фонду? Може, саме через МВФ, якого турбує, яким чином використовуються ці кошти, неодноразово в міжнародній організації про це говорили? Звичайно, МВФ тут відіграє важливу роль, але і у громадян України викликає певні сумніви щодо доцільності і ефективності витрачання коштів з фонду COVID-19. Як ви знаєте, левова частка коштів передбачена на будівництво, реконструкцію, ремонт автодоріг. І безумовно виникає питання, наскільки ефективним є такий спосіб витрачання грошей в умовах, коли громадяни не можуть отримати безкоштовні тести, обладнання і забезпечення лікарень необхідним устаткуванням для прийому хворих на ковід викликають певні сумніви. Тому так, є питання про те, як витрачають кошти. Крім того, така особливість витрачання коштів, вони можуть витрачатись, минуючи процедуру системи державних закупівель ProZorro. І відповідно можливі суттєві зловживання, і потрібно перевіряти, чи справді ті заходи, які передбачені в рамках фінансування фонду, а їх всього 17, чи справді кошти були потрачені саме на те, про що відчитались ті чи інші головні розпорядники. Але згадаємо, що вже депутати-мажоритарники, вони вже запропонували певний законопроект, щоб всі ці закупівлі були саме через програму ProZorro. Як вважаєте, наскільки можливо це зробити до кінця року? Адже на наступний рік ковід-фонду вже не буде. Почну з кінця. Справді, наступного року не буде фонду, але кошти передбачені. Певні кошти на боротьбу з наслідками ковіду, але вони розкидані зразу на головних розпорядників. Наскільки встигнуть, враховуючи, що йде вже закінчення року, і зараз депутати в першу чергу будуть зайняті бюджетом на наступний рік, питання риторичне, на мою думку, ймовірність невисока. Хоча, можливо, під впливом суспільного інтересу і в результаті, якщо аудиторській службі вдасться швидко провести дослідження, тоді, можливо, і встигнуть. Добре. Якщо говорити про перші факти зловживань з коштами ковід-фонду, то знаємо, що вже на Львівщині аудитори виявили на двох медпідприємствах незаконні витрати більш ніж 7 мільйонів гривень. Кошти витратили на медиків, які не брали участь в лікуванні хворих на ковід. Тобто не за призначенням. Ймовірно, таких випадків було немало і, можливо, й буде. Чому досі немає відповідних реакцій від правоохоронців? Власне, інтерес з аудиторської служби і рахункової палати, він свідчить про те, що все-таки в цьому напрямку працюють. А питання, чому... По-перше, це і процедура не так просто провести ці розслідування. В першу чергу треба звертатись до силових органів, чому вони не ініціювали такі розслідування. Я думаю, що тепер розслідувань буде набагато більше. Вже Львів показав такі перші факти. Дивіться, знаємо, що в офісі президента повідомили, що з фонду витрачено трохи більше 20% коштів. Однак, наприклад, прем'єр-міністр каже, що влада перерозподілила вже 35 мільярдів гривень з ковід-фонду на велике будівництво. А Мінфін щоденно проводить моніторинг і використання коштів фонду і каже про 12 мільярдів
на інфраструктуру і соціалку. Чому немає єдиної якоїсь позиції у відомстві, у відомствах? Чому немає позиції? Ну, бачите, тут є деякі нюанси. Кошти можуть бути виділені, але вони можуть бути не витрачені по факту. І в результаті цього можуть бути такі розбіжності. Я б все-таки орієнтувався на дані Мінфіну. Вони справді, у них є так званий дашборд, який кожен бажаючий може подивитись, скільки коштів виділено за основними розпорядниками і по заходах, і скільки витрачено від виділеного обсягу. Якщо подивитись на це, на ці дані, то ми можемо побачити, що повністю витрачені кошти тільки по 2-17 напрямкам. І при цьому вони не зовсім, один з них точно не зовсім пов'язаний з ковідом. Це були повернені кошти за пробне ЗНО у 2020 році. Воно було відмінено в зв'язку якраз з карантином. На це було витрачено 52 мільйони гривень і повністю профінансовано будівництво та ремонт приймальних відділень опорних лікарень. Це витрачав Мінрегіон, на це було виділено майже 1,7 мільярда гривень. Але є нюанс, ці кошти в повному обсязі були виділені тільки на минулому тижні. І відповідно, навряд чи вони освоєні, тобто тільки зараз почнеться освоєння цих коштів. Також слід звернутися до думки експертного агентства StateWatch, і вони оприлюднили свою версію використання коштів з ковід-фонду. За даними експертів, використано лише 19 мільярдів гривень і майже 5,5 мільярдів, які мали піти на медичне обладнання, досі не використано. Чого чекаємо, пане Василю? Та чому досі кошти на найважливіше не розподілили? У мене питання, якби це залежало від мене, то я думаю, що це людина, яка займається аналітикою, то можливо ви могли б спрогнозувати, що ж не так з розподілом коштів з МОЗу. Чому там інші закриваються проекти? Ми з вами вже сказали про те, що два тільки проекти закрилися. А от цілі, як мені здається, все ж таки самого в ковід-фонду, це боротьба з ковід-19. Я ж якби правильно розумію, але тобто вона не виконується. Це яка причина в цьому? То взагалі для чого цей ковід-фонд, якщо він не працює? Можливо, вже давно треба було його закрити, а гроші повіддавати бізнесменам, які вкладали, чи взагалі виділити на щось інше, чи прямо на медичні якісь моменти? Бачите, це системна проблема, питання освоєння державних коштів. Насправді вона була і в попередні роки, просто фонд COVID, він оголив ці всі проблеми, наскільки ефективно ті чи інші відомства можуть використати навіть ті кошти, можливо, і недостатні, які передбачено бюджетом. І не секрет, що під кінець року, коли закінчується бюджетний рік, міністерства в авральному порядку починають витрачати кошти інколи не зовсім ефективно і переплачуючи. Справді, Міністерство охорони здоров'я з передбачених 14 злишком мільярдів витратили тільки 500 мільйонів. І це велике питання, чому не проводились закупівлі, або якщо і проводились закупівлі, то чому купувались маски по 160 гривень? Такі були випадки зафіксовані. Тим більш, пане Василю, спростили ці закупівлі спеціально, щоб це було все оптимізовано, але цим не скористалося. Але добре, йдемо тоді це, далі. Є така проблема, для прикладу, про чому не зовсім ефективно освоюють. Є державні лабораторії і скаржились, що вони час від часу скаржаться, що у них немає відповідного реагентів для проведення тестів, але вони про це кажуть буквально тоді, коли ці тести вже закінчились. Вони не формують залишки на декілька тижнів, як це роблять приватні лабораторії. От вам приклад неефективного або трошки халатного ставлення до здійснення роботи. Ну, також мені відома інформація, що нібито частина коштів може зависати в Держказначействі. Вам про це щось відомо?
вони можуть зависати, але це питання технічне. Потім розпорядники коштів все одно їх будуть отримувати. Також нагадаємо, що парламент ухвалив закон, яким дозволив витрачати кошти фонду не лише на медицину, а, наприклад, ремонт доріг. І аргументація така, що один із заходів боротьби з COVID-19 для своєчасного надання медичної допомоги. Який ефект цього управлінського рішення, пане Василю, як ви гадаєте? Адже от, ну, виглядає дещо абсурдно, враховуючи той факт, що в лікарнях не вистачає навіть медичного обладнання. Чи є таке рішення взагалі логічним? Я з вами згоден. Виділення коштів, точніше, обґрунтування виділення такої значної суми 35 мільярдів гривень на ремонт доріг, коли не вистачає апаратури і обладнання в лікарнях, і аргументуючи тим, що це покращить доїзд до лікарень, звучить трошки, ну, притягнуто за вуха. Але також чиновники обґрунтовували тим, що, бачите, це фонд, він не тільки, він ще створений для усунення наслідків. І одна з аргументацій, чому було витрачено кошти на автодороги, що це створить додаткові робочі місця. І чиновники кажуть, що було створено 100 тисяч робочих місць, а в умовах карантину, коли зростає безробіття, це додаткові робочі місця. Але все-таки, ну, будемо відверті, така величезна сума і такий напрям, він не зовсім виглядає не зовсім доречним в умовах, коли не вистачає базових речей для боротьби з ковідом. Отакож, на думку експертів, кошти на дороги повинні розподілятися через загальні бюджетні програми. Чи не так? Перше, у нас є «Укравтодор», який може, власне, це фонд, який займається фінансуванням доріг. Власне, ну так, звичайно, для того, щоб робити дороги, не потрібно, немає такої гострої необхідності, щоб використовувати кошти фонду COVID-19. Але згадаємо, що Рахункова палата теж давала свої висновки використання саме коштів з фонду COVID-19, і за оперативними даними Рахункової палати у січні-серпні план надходжень загального фонду держбюджету не виконано на майже 50 мільярдів гривень. І у Рахунковій палаті натякають на певні корупційні ризики розподілу коштів, зокрема на заходи, не пов'язані з надзвичайною ситуацією. Знову не вистачає налагоджених механізмів фінрозподілу, як ви вважаєте? Про зловживання мені важко судити. Я думаю, що на світло на зловживання конкретні, чи справді це зловживання, якраз розслідування і пролють світло. Ну, тут насправді дві проблеми. Одна проблема – недонадходження, а друга проблема – зловживань при освоєнні коштів. Я б їх все-таки трошки розділяв. Я вас зрозуміла. Ну, також слід згадати про те, що, в принципі, якщо говорити про дані Рахункової палати, то на три бюджетні програми недостатньо коштів з ковідного фонду. Тобто за шістьма бюджетними програмами видатки становлять 14 мільярдів гривень, і вони не здійснювалися, і це стосується, зокрема, і доплати медикам, і інші закупівлі медичного обладнання включають цю суму. Тож, яка причина такої нераціональності, на ваш погляд? Я думаю, що це, знову таки, ми повертаємось до питання, це комплексна проблема. Це починаючи від невчасного подання запитів і оформлення супровідної документації, яка в таких умовах виглядає буквально як саботаж. Ну і це інституційна неспроможність, брак професійних навичків. Тобто причин тут може знайти багато. Пане Василі, як вирішувати цю комплексну проблему? Є якийсь рецепт у вас особисто? На жаль, простого рецепту в такій ситуації немає. Я сподіваюся, що ключові потреби, які повинні бути профінансовані за рахунок фонду COVID-19, до кінця року таки будуть профінансовані, враховуючи цей суспільний інтерес. І
і з боку громадськості, і з боку МВФ, і з боку контролюючих органів. І зараз ці процеси пришвидшаться. Але от сказати коротко, що треба зробити, напевне, такого простого рецепту немає. Пане Василі, вам дякую, що приєдналися. Маємо надію, що будуть шукати наші парламентарі, урядовці рецепти ці. А я з вами прощаюся і кажу до нових зустрічей у нас тут на Першому діловому каналі. Бачення. Глядачі, я з вами теж прощаюся. Нагадаю, на скайп-зв'язку з нами був експерт аналітичного центру КЕЙС Василь Поворозник. Говорили про розподілення коштів з ковід-фонду. Я з вами прощаюся і кажу до нових зустрічей.